Всім привіт! Починається шоу Денім ТВ з нас кафе «Три в одному». Сьогодні у нас дуже ексклюзивна зустріч. До нас гості завітав фронтмен гурту «Вакуум». Hello. Hello! Привіт, дякую. В нашій студії. Привіт! Вітаємо в Україні. Ми чули, що сьогодні ввечері усі побачать спеціальне шоу для українців. Це правда? Так, сьогодні дійсно відбудеться грандіозне шоу у Київському планетарії. Так, сьогодні о 19:00 у планетарії відбудеться концерт гурту «Вакуум». Для всіх прихильників цього гурту, я сподіваюся, багато людей прийде і хоче почути. От я, наприклад, дуже хочу почути пісню «I Breathe». Чи буде сьогодні ця пісня, на яку так чекає Авдій? Так, звичайно, я завжди її співаю. Вона тобі самому не набридла? Звісно, ні. Я завжди кажу, що ця пісня надзвичайно важлива в моєму житті. Вона дала мені можливість побачити світ і знову приїхати з концертом у Київ. Місце проведення концерту досить таке дивне. Я звернувся до своїх агентів знайти особливе місце для концерту. Вони запропонували мені планетарій. І я погодився, це дійсно цікаве місце. Більшість ваших пісень мають соціальну тематику. Багато слухачів, особливо дівчата, чекають пісні про кохання. Останнім часом у гурту «Вакуум» дуже багато пісень про кохання. Про сердечні переживання, адже це найважливіше речі у світі. У нас, до речі, останнім часом в Україні за 2011 рік дуже багато гарних концертів відбувається саме за цей рік. Хочеться дізнатися, на які концерти ходить Матіас. Чи маєш ти вільний час на відвідування концертів? Коли я маю вільний час, звичайно, ходжу, але це виходить не так часто. Я би хотів це робити значно частіше. Але мої улюблені виконавці не так часто гастролюють, тож я мушу ловити момент. Вони живі? Багато з них померло, але багато ще залишились в живих. Наприклад? Я шалений фанат IMAX. Нещодавно я ходив на Hertz. Вони у Києві. Так, дуже круто. Мені подобається Hertz. Вони трішки нагадують мені «Вакуум», але не через це вони мені подобаються. Ми вже всі знаємо, точно, що сьогодні треба о 19 годині прийти на досить незвичне місце для концерту. Це київський планетарій. Що ти збираєшся робити після концерту? Ми збираємося на вечірку автопаті, але куди я досі точно не знаю. Потім ми відвідуємо інше ТВ-шоу і за день повертаємося додому. Але я б хотів залишитися в Києві подовше. Чи хотів би ти повернутися до нашого міста? Я сподіваюся, що повернуся. Це треба зрозуміти після того, як все відбудеться на концерті, як буде співати. Велике тобі дякую. Побачимо тебе сьогодні ввечері. Чудово! Отже, ще раз нагадуємо, що сьогодні відбудеться концерт легендарного гурту, тому не пропустіть. А ми продовжуємо вам розповідати, що робити під час вікенду і радити вам, як круто провести вихідні. І наостанок давайте подивимось, що відбувалось на концерті Jamiroquai.